Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні була зустріч з Дональдом Трампом, дуже продуктивна і детальна. Я дуже вдячний. Це загалом був наповнений, довгий, надзвичайно важливий тиждень в Америці. Як ми і планували, сьогодні вирушаємо додому після всіх потрібних перемовин. І всі перемовини саме такі, як потрібні Україні. План перемоги, представлений Америці, і ми кожен пункт пояснили. Тепер на рівні наших команд ми будемо працювати, щоб наповнити кожен крок, кожне наше рішення. Сильні позиції для України – це швидший мир. Все ключове для України на столі у партнерів, все розглядається, далекобійність, оборонний пакет, санкції проти Росії, кроки щодо російських активів. Ми по всіх темах встигнули попрацювати, готуємось до зустрічі в Німеччині в рамках Рамштайну. Це формат, де разом з партнерами ми будемо йти за змістом пунктів плану перемог. Дякую президенту Байдену за запрошення. Вчора в Вашингтоні ми з президентом пройшли всі ключові речі, всі ключові рішення. Дякую за прагнення реалізувати саме такий шлях, щоб Україна виграла. Дякую за безпрецедентний військовий пакет та відповідні рішення. Великий пакет, обсяг майже 8 мільярдів. Це підтримує наших воїнів та увесь наш народ. Зокрема, є хороші речі для ППО перед зимою. Були зустрічі в Конгресі США, повна підтримка, обидві партії, обидві палати. Вдячний усім сенаторам, усім членам палати представників за розмови, за дружні поради, за питання, які дійсно дозволять досягти результатів важливих нашої спільної сили і миру завдяки силі. Як ми від початку і прагнули, план перемоги був представлений обом кандидатам президенти. Зустріч з віце-президенткою Камалою Харріс вчора, довга розмова, і сьогодні Дональд Трамп, розмова майже годину. Для України важливо, щоб Америка розуміла Україну безпосередньо. Саме так і є. Цю російську війну треба закінчувати і закінчувати справедливо, щоб жоден агресор не робив більше такого, як Росія. Ми маємо і нові домовленості по реконструкції. G7 плюс більш ніж 30 країн приєднались та Євросоюз. Це аналог нашого формату щодо безпеки. Була безпекова декларація сімки, і на її основі ми зробили безпекові угоди вже 26, які посилюють нас, поки ми ще не в НАТО. І тепер будуть двосторонні документи з країнами щодо реконструкції, щодо чітких кроків кожної країни. А найголовніше – фронт. Ми зробили все залежне від нас, від України, щоб максимально посилитись. І тепер разом з партнерами нам потрібно забезпечити саме те, що наблизить справедливий мир. Росія повинна програти цю війну, Україна має виграти. І це реальні основи для спільної безпеки. Мир завдяки силі. Дякую усім, хто нам допомагає. Слава Україні!